З кожною хвилиною нашого перебування у коридорі дитячої поліклініки спостерігаємо, як збільшується черга. Особливий наплив підлітків та батьків з дітьми під кабінетом для аналізів крові. Більшість людей з розумінням ставляться до того, що потрібно трохи зачекати. Інші ж кажуть, що ця нестерпна ситуація з роками не змінюється. Ми буквально хвилин 7 стоїмо і скоро будемо заходити. Тобто я не бачу таких черг величезних. Ужасно. Чому? Тому що дитина не витримує. Ми тільки прийшли, то не весь час так. То певно проходять медогляд до школи, навчальні заходи, заклади. Тому може така черга. Так співпадає весь час. Липень, весь час такі черги. Ми все приходимо, то взагалі черги нема. Ми кров здаємо вже, зараз я вам скажу, вже 5 років. Кожен рік проходимо медкомісії. Ця ситуація незмінна. Інформація, яка шириться інтернет-простором про те, що кров приймає лише один лаборант, на момент нашого візиту не підтвердилась. Вони пояснюють наплив людей тим, що школярі та дошкільнята у літній період проходять медичні огляди. Кажуть, попри графік прийому аналізів з 8 до 9.30, в окремі дні приймають пацієнтів значно довше. Важко. Важко для всіх. І для людей, і для нас. Але вони мусять здати, а ми мусимо взяти. Як ви ставитесь до таких черг? Ненормально. І їм важко, і нам важко. Звичайно, що важко. Медики прогнозують, що наплив пацієнтів зменшиться ближче до осені. Яка ситуація у інших спеціалістів та що змінилось у системі медичних оглядів для школярів – дивіться у наступних випусках новин.